Привіт, привіт, друзі! Ми в гори. Ми з вас раді бачити сьогодні. І сьогодні ми з вами будемо говорити на таку тематику, як скоромовки. Ну, власне, з них ми і почнімо. Микитко, ти готовий говорити скоромовки? Ти колись розповідав скоромовки або знаєш, що це таке скоромовка? Так. Що це таке скоромовка? Скоромовка – це коли читаєш ще дуже швидко. Так. Дуже швидко читаєш, і таким чином у тебе потім встановлюється якась певна вимова, правильна, чітка вимова. Тож, ти готовий повторювати за мною скоромовку нашу? Так. Так, повторюй. І ви, малята, також можете повторювати разом з нами та й учити ці, власне, скоромовки. Слухайте. Скриню зі скарбом. Скриню зі скарбом. Знайшли карась із крабом. Знайшли карась зі скрабом. А тепер швидко зможеш сказати? Скриню зі скарбом знайшли карась із крабом. Скриню зі скарбом знайшли карась зі скрабом. І скрабом. Молодець! І я впевнена, що у вас, малята, також це вийшло. А тепер пропоную ще одну скоромовку. Хочеш? Давай наступну скоромовку, друзі, повторюйте. Горох у городі. Горох у городі. Виріс небувалий. Виріс небувалий. Горобці город пограбували. Горобці город пограбували. Так, а тепер швиденько давайте це скажемо в цю фразу. Горох у городі виріс небувалий. Горох у городі виріс небувалий. Горобці город пограбували. Горобці город пограбували. Так, молодець, молодці. Друзі, щодня, якщо ви будете говорити скоромовки, принаймні 5 хвилин, у вас буде дуже чітка дикція. І ви зможете дуже швидко, або навіть і не швидко, дуже чітко і правильно говорити певні слова та звуки. До речі, ти знаєш людей, котрі займаються постановкою правильної вимови та тренують цю вимову у інших людей? Як ці люди називаються? Логопеди. Чув ти щось про таких людей? Да. Що це за люди? Що це? Хто це такий логопед? Він не допомагає дітям та дорослим вимовляти правильно звуки. Він лікує від заїкання. Він допомагає так. Він дає вірші там, де є такі тяжкі звуки. Ці тяжкі звуки. Він, ну, правильно навчити дихати. Так, а? Правильно, правильно. Що ще знаєш про логопеда? Що він дає... Скоромовка. Напевно, ні, теж дає. Ні, ні. Він дає... Він вчить людину правильно говорити. І також він їй дає прочуханки людям, які не хочуть правильно говорити, вчитись, так? Напевно, дуже багато людей помічають, коли вони говорять якусь певну фразу, певне речення, то може здатися, що ця фраза або речення може бути нечітким. Тож логопеди дуже часто займаються з цими людьми та, власне, і тренують їх вчити скоромовки, читати певні тексти, щоб дикція та вимова у людей була бездоганна. А ти як, взагалі, можеш скоромовки читати? Так. Читаєш скоромовки? Хай це буде першим днем, і у вас, малята, також сьогодні буде перший день, коли ви почнете скоромовки читати щодня. Десь 5 хвилин на день вам вистачить для того, щоб ваша вимова стала просто, ну, чудовою. А, до речі, пропоную і тобі, і вам, малята, ну, взагалі подивитися про таких людей, як логопед. Логопед – это который нам помогает выговаривать «р», «м», «л». Он смотрит, как у него это все, и исправляет. Помогает ставить язычок на место. Логопед? Он помогает выговаривать букву «ф», «л», «е». Логопед учит, чтобы язык правильно стоял. Вот если хочет человек сказать, дайте мне килограмм рыбы, то ему дают килограмм рыбы, потому что он не выговаривает букву «Р». Это такой врач, который дает
ложечки в рот. На газеты это хорошие люди, им можно доверять. Ну що, продовжуємо також тренувати нашу вимову і перейдімо одразу ще до двох скоромовок. Прямо зараз повторюйте малята за нами, і ти, Микитко, також. Давай повторю. Крокодил до крокодила. Крокодил до крокодила. Припливав просити мила. Припливав просити мила. Бо набридло крокодилу. Бо набридло крокодилу. Умиватися без мила. Умиватися без мила. Швидко скажеш цю скоромовку. Крокодил до крокодила припливав просити мила. Я вже й сама збилась. Крокодил до крокодила припливав просити мила. Бо набридло крокодилу умиватися без мила. Бо набридло крокодилу умиватися без мила. Який молодець. Малята, впевнена, що у вас також це вийшло. А тепер давайте наступну скоромовку скажемо. Повторюйте. Ой, був собі коточок. Ой, був собі коточок. Украв собі клубочок. Украв собі клубочок. Та й сховався у куточок. Та й сховався у куточок. Молодець. Тож, малята, я впевнена, що у вас також це слово, це скоромовка також вийшла, і ви дуже великі молодці. Не забувайте тренувати дикцію щодня. А ще такі є, ну, взагалі, будь-які звуки можна тренувати за допомогою дихання та правильної постановки. Так, наприклад, коли ми стоїмо або сидимо, тренувати дикцію також можна. Як ти гадаєш, а коли на скакалці пригати та промовляти скоромовку, чи це буде ефективно? Як гадаєш? Та й що? Напевно, це буде дуже складно. Складно. Я колись намагалася пригати на скакалці та в цей час говорити скоромовку. Це дійсно складно. Проте, коли ви привчитеся так робити та промовляти якісь певні скоромовки, то ваша вимова стане просто чудовим. І ваше дихання також стане таким гарним і дуже допоможе вам говорити певні речі. Тож, повернімося до такої професії, як логопеда. Він також забезпечує людині правильну не тільки вимову, але й ще дихання. Бо ми знаємо, що коли ми щось говоримо, ми маємо ще правильно дихати. І наша дикція та вимова буде потім уже чіткою та гарною. Ну і давайте прямо зараз подивимось про таких професіоналів, як логопеди. Наступний сюжет. Логопед – це лікар, який виправляє помилки мовлення як у дітей, так і у дорослих пацієнтів. Він надає допомогу в правильній постановці звуків, в позбавленні неправильної вимови, а також лікує від заїкання, картання, шепелявості та інших дефектів вимови. Усуває мовні дефекти логопед за допомогою певних вправ для органів мовлення. Фахівець вчить правильному диханню і управління власною промовою. Формує чіткість та правильність звуків. У різних людей помічають різні дефекти мовлення. Наприклад, якщо людина не може вимовити букву, звуки, слова, варто відвідати логопеда. Якщо у дитинстві ви помічаєте мовні відхилення, краще одразу звертатись до логопедів, адже з малого віку шанс виправити проблему значно більший, аніж у дорослому. Між тим, відвідати логопеда дорослому, якому заважають мовні дефекти, також варто. Адже запропоновані вправи, при умові їх постійного виконання під наглядом спеціаліста, забезпечать правильну вимову звуків і формування необхідної дикції. А щоб вдосконалити вашу дикцію, вже зараз вивчайте і розповідайте скоромовки. Про логопедів, здається, ми вже все, що могли, вам розказали. Проте є ще одна така дуже важлива професія, як сурдоперекладач. Микитко, відомо тобі щось про таких людей? Хто це такі сурдоперекладачі? Він володіє мовою жестів. Він допомагає глухонімими розмовляти з чуючими. Так, цілком вірно. Де ми можемо бачити сурдоперекладачів? В новинах, це в нашій студії. Так, цілком правильно. Навіть в нашій студії зараз з нами і з вами розмовляє наш сурдоперекладач. Аня її звуть. Тож, дуже ця професія необхідна людям та суспільству взагалі. А щоб бути сурдоперекладачем або розуміти сурдоперекладача, треба добре знати мову жестів. Що ти знаєш про мову жестів? Що це за мова така? Це коли спілкуються жестами, без слів.
без слів. Вони показують руками. Так, цілком вірно. Пропоную і тобі, і вам, малята, зараз подивитися сюжет про сурдоперекладача. Завдяки нашим вухам ми чуємо різні звуки природи, навколишній світ, слухаємо музику людей та отримуємо різноманітну інформацію. Та для деяких людей всі ці звуки та мелодії залишаються таємницею. З певних причин такі люди погано чують або є абсолютно глухими. То як же ж їм допомогти порозумітися між собою? Як розказати іншим, про що вони думають та чого хочуть? Неоцінену допомогу для таких людей з проблемами слуху надають фахівці рідкісної професії – сурдоперекладачі. Вони знають мову жестів та за допомогою рук спілкуються, навчають та допомагають людям почути світ. На телебаченні, наприклад, ми іноді зустрічаємо роботу сурдоперекладача, коли під час новин чи інших передач він жестами розповідає людям із вадами слуху, про що йдеться у програмі. Насправді мова жестів відноситься до іноземних мов. Тож, якщо ви опануєте її, то зможете не лише спілкуватися із тими, хто має проблеми зі слухом, а й хизуватися знаннями ще однієї іноземної мови. Микитка, чи тобі б хотілося вивчити мову жестів? Так. Для чого вона тобі? Щоб розмовляти з бабусею. Так, дуже добре. Це дійсно мова жестів, вона цікава і можна її вивчити будь-кому. Ну, а на сьогодні ми з вами прощаємося. Зичимо вам гарного, гарної дикції, по-перше. Тренуйте свою вимову та не забувайте говорити скоромовки щодня. Далі дивіться мультфільм. Бувайте! Бувайте!